Не можу сказати за парламент, я не член парламенту, як ви кажете, середини. Я можу тільки зовні сказати, як це виглядає для наших громадян, можливо, як трошки наближений до політичної сили. Знаєте, недовіра до Верховної Ради у нас тотальна. І незважаючи, що би не робив парламент, а парламент зробив, на мій погляд, досить багато непоганих речей, в тому числі і це певні зміни до законів, які дозволили відшкодовувати чи не платити малому бізнесу якісь певні податки, чи відкласти там сплату великими компаніями, чи зменшити перевірки. Ми знаємо, що під час карантину немає перевірок бізнесу. Тобто ціла низка рішень була ухвалена, але всі вони такі несистемні. І, напевно, люди відчувають, що це робота якась несистемна, що це така давайте тут, а давайте тут, щось зробимо. Загалом дуже низька комунікаційна здатність пояснювати свої рішення парламенту. Там взагалі з цим біда, ні політичні сили, на жаль, ні сама Верховна Рада не можуть там доносити до громадян якісь свої рішення, а політологи мало це коментують, тому що, ну, як було сказано, пан Кирило сказав, що це не є задачею політиків, а це повинно займатися безпосередньо Міністерство охорони здоров'я. Тому, на мій погляд, оця недовіра до парламенту, це не тільки стосується медицини, це стосується загалом. Парламент незрозумілий для наших громадян. Якщо президент, він за все відповідає і виступає там, щоб він не говорив, ми бачимо понад 30%, парламент вдвічі менше, саме тому, що функція парламенту не докомунікована до наших громадян.